галява з краю переходить в куп'я та очерети, а в одному місці в яро-зелену драговину. То береги лісового озера, що утворилося з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, падає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Таким було озеро Нечимне 1884 року. Лесі українці тоді було всього 13. Улітку родина часто виїжджала сюди відпочити, розповідає завідувачка Колодяжненським музеєм Лесі українки Віра Комзюк. Тут вона бавилася з односельцем Ярмилом Кубахом, який став прототипом Лукаша. Він похований у сусідньому селі Скулин. Він теж десь був віку Лесі, але легко керував лодкою. І от наскільки є свідчення, що Леся по озеру Нечимному плавала в лодці із Ярмилом. І він настільки їй, видно, війшов той образ, що вона його створила, але назвала Лукашем. А влітку 2011-го доступитися до озера ще можна було пірсом, до якого проклали довгу дерев'яну стежку, бо навколо стояла вода. А 30 років тому тут ще купалися, розповідає лісничий з Кулинського лісництва Леонід Лисюк. Років 30, то я гарантую навіть, що я тут купався. В мене є і фотографії, і вдома є, і навіть у нас. Всіх цих сільчан, це все пам'ятають. Трошки раніше тут водилася всяка риба і щука. Якщо такими темпами воно буде і надалі замолитися, то я думаю, що я доживу до таких часів, що я буду по ньому ходити, як апостол Петро вже по воді. І дожив до ще гіршого стану, бо води тут зовсім нема. Водойму знищив дикий рис, який тут посіяли, щоб було де сховатися водоплавному птаству. А ще провели меліорацію. На дні утворився сапропель. Раніше його можна було би вибрати як добриво і тим самим урятувати озеро. Тепер тільки земснаряд, який 5 років тому вартував 2,5 мільйони гривень. Земснаряд, але земснаряд нового покоління. І воля наших керівників, бо є моменти, це довго розказувати, екологічні моменти, які потрібно там вирішити за землю, за зміну цільового призначення землі під намив, де куди має поступати цей сапропель. Але озеро Нечимне – заказник державного значення, і господарювати на всіх 50 гектарах не можна. Тож чи запрацює машина, якщо навіть її куплять? Говорить голова Ковальської районної ради Андрій Броїло. Є перспектива і надія в тому, що в нас реалізується на території Ковальщини такий інвестиційний проект, який називається «Лісова казка», який передбачає залучення коштів іноземних донорських організацій. Взагалі, якщо брати на Ковальщину, то планується 15 мільйонів євро. Скільки саме буде на озеро Нечимне, треба розробляти конкретну проектну кошторисну документацію. 10 мільйонів гривень на очистку і половину на заміну цільового призначення ґрунтів. Тоді можна говорити про порятунок пам'ятки природи і літератури. А тим часом містина втрачає туристичну привабливість. А отже, заробити хоча б мізер для розвитку, шансів усе менше.